в тому числі і ініціатором того, щоб саме премія називалася імені Олени Байрон. Для мене це людина не чужа, тому що ще в шкільні роки вона в мене викладала екологію, основи екології в 10-11 класі. Потім ми перетнулися в педуніверситеті, у нас була практика в Лучках. Тобто я її знаю особисто і знаю, що саме дуже класно, що саме премія, дуже погано, що вона, на жаль, не з нами, але дуже класно, що саме премію по екології в Полтавській області носить ім'я Олени Байра. І щороку буде вручати? Щороку, і будемо надіятися, будемо пробувати, щоб і грошові заохочення були більше, якщо ми зараз говоримо, там, якщо не помиляюся, близько 4-5 тисяч гривень, то будемо надіятися, що з кожним роком будемо робити цю грошову винагороду більше.